Нещодавно я валявся на дивані у свій вихідний. Дивився якусь всрату програму на кшталт «Говорить Україна» чи щось таке подібне. Я хотів перемкнути канал, бо в мене ще є мозок. І тому, що в мене ще залишилась гідність. Але я лежав на дивані, а пульт був в 2 метрах від мене. Я міг просто підняти його з підлоги. Але замість цього я намагався дотягнутися до нього ногою. Перемкнути канал ногою – це ж менш трудомістко. Зекономить багато часу. Я так довго намагався це зробити, що програма закінчилася. Почали показувати щось інше, і тут я усвідомив – дідько! Та я ж найледачіша людина на землі. А в цьому немає нічого хорошого. Отже, щоб не сильно заганятися, я подумав, який найлінивіший вчинок могла би скоїти людина. Це могли би показати у програмі «Вагітна у 16», де якась молода дівчина лежить у ліжку, дуже рано вранці дзвонить будильник такий, і вона... Ох, блін, навіщо я завела будильник на 5:30? Точно, я ж сьогодні записувалася на аборт. Та й пофіг, просто залишу дитину. Я все одно не збиралася поступати в універ. Цей жарт багато кому не подобається. Але принаймні в цьому жарті дитина залишається живою. Я не вб'ю дитину заради гумору. Переклав та озвучив Максим Герасименко. Підтримати мене можна підпискою на мої соціальні мережі або фінансово на платформах Patreon та BuyMeACoffee.